Менше ніж за годину в Швеції розпочнеться другий півфінал Євробачення. 18 претендентів на перемогу та лише 10 місць у фіналі. Сьогодні виступає співачка від України Джамала. Вона співатиме під 14-м номером. Просто зараз на прямому зв'язку зі Стокгольма наш колега Богдан Кутєпо. Вітаю, Богдана. Яка атмосфера зараз в Стокгольмі? Який настрій в нашої представниці Джамали? Розкажи про останні приготування. Вітаю, сьогодні у Джамали прекрасний настрій був з самого ранку, вперше за багато днів, тому що її насправді дуже змучуються всі постійні інтерв'ю, репетиції і все це інше. Хтось думає, що це легко і вона собі розважається, але насправді це не так. Це весь час на ній напруга, всі давай підтримують. От сьогодні вона вийшла в гарному настрої і от сказала, що найважче насправді для неї, найважче, це вислухати тих 13 пісень, які, розумієте, стоять перед її виступом, тому що насправді вони не те, що не в тому жанрі, а взагалі зовсім про інше. І, ну, власний конкурс Євробачення трошки зовсім про інше, ніж пісня Джамали, але в цьому наша особливість. І тут я зараз стою в прес-центрі, де працює близько кількох сот журналістів з усього світу. Дуже багато приходять до нас, запитуючи, є футболки з Джамала Тім. Вони дарують якусь символіку своїх країн, кажуть, що підтримують Україну. І це дуже цікаво бачити. Насправді такої підтримки немає, ну, не те, що в Лазарєва, з Росії, ну, взагалі, будь-кого, тому що це такий конкурс або однієї пісні, або одного виходу на червону доріжку. В даному випадку Джамалі вже вдалося, вона вже перемогла. Ви розумієте, про що я? Не про рейтингове і не про голосування журі та глядачів. Вона вже донесла ту думку про велику трагедію, яка сталася з її народом, особисту її трагедію, яка сталася в тому числі і з її сім'єю. Сподіваюся, сьогодні ввечері все буде добре. Ми якраз будемо дивитися. Це був Богдан Кутєпов з останніми новинами з Євробачення. Ну і нагадаю, що сьогодні о 22-й годині перший канал транслюватиме наживо другий півфінал виступ Джамали. До того дивіться програму Євробачення «Передмова» о 21:40. Де ми розкажемо про правила голосування, покажемо, де відбувається коментування конкурсу, зв'яжемося з нашими коментаторами, поговоримо з гостями студії, які оцінюють виступ учасників Євробачення «Слово».